Олег Азнаурі. Сила лева в тобі. Вітаю. 993-й день повномасштабної війни Росії проти України. Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Мене звати Ольга Будко. Починаємо. 16-річного підлітка росіяни поранили на Донеччині. Рятувальники повідомили, окупанти нанесли авіаудар по селищу Біленьке. Внаслідок атаки пошкоджені будинки, адмінбудівля та інфраструктурний об'єкт. У приватному секторі спалахнула пожежа. Вогонь охопив майже 500 квадратних метрів, порахували пожежники. Двох людей вбили та ще одну поранили росіяни під час обстрілу Херсонщини. Про це повідомив голова ОВА Олександр Прокудін. Каже, окупанти поцілили у школу, лікарню та заклад культури. Пошкодили багатоповерхівку, 8 приватних будинків, гараж та автівки. У Приморському росіяни полювали на маршрутку із цивільними пасажирами. Про це повідомив очільник Запорізької ВА Іван Федоров. Каже, поцілили у транспортний засіб дроном. Обійшлося без постраждалих. Водночас у Степногірську після ворожого авіаудару по багатоповерхівці рятувальникам довелося діставати двох людей з-під завалів. Тіла трьох дітей звільнили з-під руїн будинку у Кривому Розі, у який у понеділок Росія влучила балістикою. Напередодні виявили тіло їхньої матері. Пошукові роботи завершено. Про це повідомив очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Каже, під час атаки росіяни вбили 4 людей і ще 14 отримали поранення. Ворожа ракета впала на під'їзд однієї з багатоповерхівок. Під завалами опинилися люди. Завтра у місті оголошено день жалоби за загиблими внаслідок російської атаки. Детальніше Ніколь Савченко. Зруйнований під'їзд з першого по п'ятий поверхи. Так виглядає одна з багатоповерхівок Кривого Рогу після чергової ракетної атаки. Ворог поцілив просто по одному зі спальних районів міста. Тут немає жодних стратегічних чи військових об'єктів. Під удар потрапили мирні люди. Дехто опинився під завалами. Когось з них вдалося рятувати. Я просто знаю, що там мої куми. Ну, я туди і побіг. Прибіг, дивлюсь, квартири немає. З того боку через під'їзд зайшов до них у квартиру. Це жах, це повний жах, це темрява, пил, жах. Просто жах. Якраз отам, де зараз працюють рятувальники, там я з ними був. Денис допоміг своїм друзям вибратися з-під бетонних завалів. Але під руїнами ще лишалася жінка і троє дітей. Ще двох дітей травмувало – дівчинку та хлопчика. Останнього швидка забрала до лікарні. Хлопчик 11 років, в стані середньої важкості після ракетного обстрілу, як постраждали. Наразі дитині надана необхідна взагалі повна медична допомога. Дитина наразі знаходиться в лікувальному закладі, отримує необхідну консервативну медикаментозну терапію і буде надана психологічна допомога. Крім п'ятиповерхівки, у місті понівечило ще 40 житлових будинків. У них вибуховою хвилею пошкодило дахи та повибивало шибки. Без вікон залишилась і квартира Любові. Це якраз углова квартира. Якраз кутова квартира, тобто у нас все застеклено. Розумієте, все у вікнах. І от в нас 7 вікон. І всі вони вщент. Через уламки і лінолеум повністю посічений. У ванні навіть кахель відпав. Міжкімнатні двері також без скла. Ну взагалі все. Дуже якісні склопакети були, п'ятикамерні. І нічого немає взагалі. А в оселі Сергія у цей час вдома були діти. Встигли сховатись за мить до удару. Вони встигли піти з кухні до того, як прилетіло. Подзвонила дружина, сказала, що на нас балістика летить. І вони встигли вийти з кухні. І були у кімнаті, в коридорі. А якби були б на кухні, то їх могло б склом побити. Кривий Ріг ворог атакував близько 10-ї години ранку. Це балістика з Криму. Останнім часом все, що вилітає, так би мовити, з Криму, вона достає місто Кривий Ріг. І це була балістична ракета, саме тип ракети, який саме на місці події працюють фахівці, які зроблять чіткий аналіз і дадуть офіційну відповідь, що за саме ракета. Під час атаки у місті постраждали 14 людей. Троє з них у лікарні у стані середньої тяжкості. Пошукові рятувальні роботи завершені. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Загалом за час повномасштабного вторгнення росіяни вбили 589 дітей, порахували в офісі генпрокурора. І ще більше, ніж 1500 неповнолітніх отримали поранення різного ступеня тяжкості. Найбільше постраждало дітей у Донецькій та Харківській областях. Літають довше, бачать краще. В Україні презентували дрони вітчизняного виробництва, що мають на меті замінити відомого китайського розвідника DJI Mavic. Над покращеною версією цього безпілотника нині працює щонайменше 10 українських виробників. І серед них навіть є команда, яка вже отримала кодифікацію, що призведе до серійного виробництва на потреби ЗСУ. Який з дронів уже невдовзі зможе замінити Mavic та над чим працюють інші команди, дізнавався наш кореспондент Артем Деркачов. Що ніхто ніколи не називає його Мавіком, всі називають Мавік. Тому ми вирішили таким чином таку назву, щоб вона точно запам'яталася. Олександр розповідає про безпілотник українського виробництва, який має на меті замінити відомий китайський дрон DJI Mavic. На розробку такого дрона команда інженерів витратила понад рік, і ціна комплекту Шмавіка майже аналогічна сумі китайського безпілотника. А це приблизно 3,5 тисячі доларів за одиницю. Окрім цього, розробники запевняють, він має чимало переваг у технічних характеристиках. Він швидше літає, він стійкіший до вітру. Він має більше час польоту, більшу дистанцію польоту, ну і він стійкий до пошкоджень. Він літає там, де не літає більш нічого. Жодний дрон не літає там, де літає Шмавік. Завдяки розробленому нашою компанією радіозв'язку та відеозв'язку, який дозволяє отримувати інформацію навіть тоді, коли йде повне придушення. Нині на фронті працює понад 100 таких дронів. Та в планах розробників виготовляти до кінця першого кварталу близько 5 тисяч одиниць на місяць. І в цьому їм має допомогти держава. Адже цей безпілотник вже пройшов відповідну кодифікацію, а також отримав чимало позитивних відгуків від військових. Це спеціалізований дрон-розвідник, виготовлений, розроблений і виготовлений на замовлення Збройних сил. Він виконує завдання і як розвідник, і одночасно в ньому є функція для застосування його як маленького бомбера, як хлопці застосовують і Мавіка. Та ж Мавік не єдиний дрон українського виробництва, який допомагає захисникам на полі бою. Загалом існує 10 виробників, які прагнуть отримати підтримку від держави і також розпочати серійне виробництво. Наприклад, якось цей дрон під назвою «Птах-С». Особливо тут використовується подвійний зв'язок, тобто можна працювати відразу двом операторам, що мається два пульти, або по черзі. От, або окремо один оператор може керувати безпосередньо дроном, інший оператор керує камерою огляду. І цей дрон також вже допомагає захисникам на полі бою. У нас є досвід використання в бригадах, і в принципі є дуже позитивні моменти, зв'язані з використанням. Да? Ми виїжджали особисто, перевіряли ці борти, взаємодіємо з військовими, отримуємо зворотний зв'язочок. От, і зараз цей засіб кодифікований, і зараз ми плануємо його далі розвивати як кодифікований засіб, який дозволений до експлуатації в лавах ЗСУ. Військові додають, сподіваються, що наступного року потребу в розвідувальних безпілотниках держава зможе закрити так само, як зробили це з ударними FPV-дронами. Та потреба, яка була в минулому році, коли прогнозувалося те, що озвучував наш Верховний Головнокомандувач, мільйон дронів, вона виконана і перевиконана. Але враховуючи те, що ми створили багато нових підрозділів, то потреба в них буде постійно. У нас не вистачає, на жаль, розвідувальних дронів саме сегмента Mavic в державу, точніше, власного виробництва. Тому що закуповувати іноземні дрони все важче і важче. Цей сегмент дуже потрібен нам, і ці засоби чекають на фронті, деякі вже навіть застосовують. У Міністерстві стратегічних галузей промисловості України деталі щодо масового виробництва розвідувальних дронів не називають. Та запевняють, готові підтримувати кожного виробника. Наша задача – забезпечити наявність лінійки дронів,
їх високої технічної характеристики для того, щоб вони задовольняли наші сили безпеки і оборони. Генеральному штабу треба визначитися саме з тими виробами, які на сьогодні є найкращими, які потребуватимуть закупівлі у цьому та наступному році, спланувати кількості до закупівлі, Міністерство оборони спланувати фінанси та здійснити закупівлі. Нині вартість вітчизняних дронів дорожча за імпортні аналоги. Та згодом при збільшенні об'ємів вона має знизитися, адже серійне виробництво зможе забезпечити незалежність від закордонних постачань. Артем Деркачов, Дмитро Курченко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, єдині новини. Конгресмен з Флориди і ветеран сил спецоперації Майк Волц стане новим радником із нацбезпеки США. Про це пише Reuters із посиланням на джерела. У Конгресі він спочатку підтримував законопроекти із допомогою Україні, однак у квітні 2024-го голосував проти додаткового фінансування на 60 мільярдів доларів. Майк Волц виступає проти вступу України до НАТО, бо це, за його словами, втягнуло б США у війну з РФ. У той же час конгресмен критикував Білий Дім за повільну та несвоєчасну підтримку України, а також за недостатні санкції проти енергетичного сектору Росії. Влада Тайваню передала Україні американські ЗРК «Ховк». Про це заявив колишній чиновник Пентагону Тоні Ху. Як пише видання Forbes, Україна могла отримати до 15 таких батарей, і тепер вони становлять близько третини української ППО. Інформація про таке постачання вперше з'явилася у 2023 році. Переговори вели американці. Тайвань почав знімати «Ховки» з озброєння ще 2015 року і замінювати системами місцевої розробки та імпортними NASAMS. Не залишати людину у кризі на самоті, а ще підтримувати конкретними діями. Саме це радять психологи у комунікації з ветеранами та членами їх родин. У Кропивницькому започаткували проект, присвячений ефективній комунікації у період війни. Що говорити і робити, щоб розрадити замість ранити більше, розповість Лілія Кочерга. Хто нас не готував до того, що будуть такі події, ми не знаємо часто, як реагувати. Кропивничанка Ольга розповідає власну історію. Вона повернулася з Європи до України заради коханого. Її рішення знайомі тоді засудили, дорікають і досі. Коли вже він списався, коли він вже вдома, багато мене тригерить, коли мені кажуть, що типа в нього вже все пройшло, він вже психологічно здоровий, чому ти типа утрируєш його проблеми? Ну, я пояснюю людям, що ті, хто не пов'язаний з війною, а вони не розуміють, що це на все життя. Ініціаторка проєкту з ефективної комунікації – психологиня Ганна Коліва. Жінка курує напрямок психологічної підтримки у військовому госпіталі. І ветерани, члени їх родин, члени загиблих ветеранів скаржаться дуже часто на консультаціях на те, що вони не отримали підтримки там від рідних, від близьких, від колектива, від сусідів. Тому ми ініціювали такі практичні лекції, які збираємося проводити для різних колективів Кіровоградської області, для того, щоб розповідати людям, як підтримувати інших людей у кризі. Чоловік Тетяни Дьомич також на фронті. Тим часом жінка навчається на психолога. Тетяна підтримує бійців та їхні сім'ї як волонтерка. Ця тема важлива з перших днів, і не тому, що пішов чоловік, а тому, що це боляче за людей. Якщо ми можемо щось допомогти, щось дати людям, то і я б хотіла взагалі попросити наших місцевих жителів, що хто, якщо чим може допомогти, підтримати, щоб пішли на зустріч взагалі любій людині. Прості правила ефективної комунікації – не залишати людину в кризі на самоті, а ще підтримувати конкретними діями, каже Ганна Коліва. Максимально продовжувати комунікацію з людиною, яка когось втратила вже після того, як відбулися, наприклад, похорони. Тому що часто людина після похорон залишається сама на сам своїм горем. Постійно пропонувати допомогу, наприклад, навіть їжу. Не треба питати, що ти хочеш, що ти не хочеш. Варто просто взяти, наприклад, принести людину готову їжу в лоточках. Як підтримати людину, має знати кожен, впевнена учасниця тренінгу Ольга Водзінська. Каже, це найменше, що ми можемо зробити для наших армійців та їхніх рідних. Це стосується всієї країни, тобто ми всі українці, і якщо ми не будемо підтримувати один одного, то не буде ні перемоги, нічого. Тобто ми повинні підтримувати цих людей.
Це є важливим. Цей проєкт безстроковий. Організатори вже отримали низку запитів на проведення тренінгів від колективів різних організацій та установ. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».